Доброго дня, шановні друзі. Сьогодні 17 лютого 2020 року. Київ, на вулиці плюс 10. Дуже тепло, погода чудова, практично весняна. Гарний настрій. Бажаю всім початку продуктивного тижня. Думаю, у всіх понеділок розпочався дуже добре. І всі налаштовані на гарний, на гарну продуктивну працю. Що останнє відбулося у нас, про те, що можна сказати? По-перше, відбулася Мюнхенська безпекова конференція, де наш президент кілька цікавих речей сказав, цікавих хлопках. Наприклад, мене, як людини, у якого мала батьківщина окупована, мене дуже турбує те, що буде в майбутньому з окремими районами Донецької, Луганської області окуповані Росією. Ну, по-перше, згода нашого президента про те, що наші представники наших силових органів будуть спільно з представниками ОРДЛО патрулювати 410 кілометрів нашого кордону. Для мене це здається неприйнятним, тому що до сих пір формально наші прикордонники оглядають нібито ті гуманітарні конвої, яких вже було там 100 чи 130, я не знаю, які пересікають державний кордон України і Росії. І це спостерігання за цими гуманітарними конвоями формально нібито наші там присутні. Те ж саме буде, якщо Україна погодиться на таке спільне патрулювання. Тобто я вважаю, що це буде просто профанація, це буде просто для галочки. Це перше, що мене турбує. По-друге, коли президент сказав, що це не війна в Україні, а війна в Європі, це дуже правильно. Але він не сказав, що це українсько-російська війна. Президент нічого не сказав про те, що зараз фактично виповнюється 5 років, коли вже закінчувалась битва за Дебальцеве, коли російська армія захопила місто, де я працював, і зупинили цей наступ буквально в 4 кілометрах від міста мого дитинства. І це теж недосказане було президентом, що не є дуже правильно. По-третє, президент зовсім не відреагував на так звану ініціативу з 12 пунктів, де нам пропонується визначати нашу ідентичність. Я українець, яку хто мені пропонує визначати ідентичність? Це взагалі все одно, що втрутитися в чужу родину і сказати: давайте спільно всі сусіди будемо визначатися, як в ліжку ви себе поводите, шановні там подружжя, наприклад. Це настільки дурня, і на це треба було дуже жорстко реагувати. І, як то кажуть, запропонувати визначати ідентичність ініціаторів цієї ініціативи. Це дурня дурніша. Тобто я взагалі не розумію, як можна про це вести дискусію, про ідентифікацію, самоідентифікацію українців. Ну, ви розумієте, що той, хто не ідентифікує себе з Україною, ну, він може жити де хоче. Він може змінити країну, якщо йому вже так кортить. Ми ж люди з окупованої території, українці змінили. Я не вважаю, що ми переселенці, ми біженці. Тобто ми самі змінили своє місце проживання. Ми втратили все. Ми втратили домівки, ми втратили житло, ми втратили зв'язки, які в нас були, і так далі, і тому подібне. Але ми зробили цей крок. І тому, хто себе не ідентифікує з Україною, хоча б політично, то, будь ласка, сьогодні всі кордони відкриті, і тому, будь ласка, вибирайте, з чим і з ким ви себе ідентифікуєте. Я вважаю, що наш президент такий недосвідчений. Я дуже сподіваюся, що все ж таки він буде більше захищати інтереси своєї країни, а не думати насамперед про те, щоб всім сподобатися, як в нього це, ну, такі намагання в нього присутні. Ну, це якщо ми говоримо про ті останні дні, в яких відбулись певні
такі політичні події. Я всім бажаю гарного настрою, бажаю всім весняного налаштування такого, бажаю всім здоров'я, щастя, до нових зустрічей, до побачення.